Усіх вітаю. Сьогодні у нас 6 жовтня. Тема сьогоднішнього відео – пізньозимовий сорт яблук. Це у нас італіянська селекція під назвою Смеральда. Яблуко дуже гарної товарної якості. Збір плодів проводиться кінець вересня, початок жовтня. Споживання плодів іде грудень, січень, лютий, квітень, березень, травень. Це в звичайних підвальних умовах. Якщо ж його зберігати в холодильниках, він гарно зберігається до врожаю наступного року. Як і сорт яблук Фуджі. Яблуко є дуже врожайне, з гарним калібром. На сонці може бути такий незначний легесенький рум'янець. Ось отакий. Коли яблуко дозарюється, воно стає таке жовтого кольору. Зараз воно таке ось в затінку зеленого кольору. На сонці вже більш такий колір у нього приємніший, ніж у затінку. Ось отак. Цей сорт є повністю імунний від такого захворювання, як парша. І середньостійкий або стійкий від такого захворювання, як мучніста роса. Врожаєм грузиться дуже гарно кожен рік. Вирощую я його вже не один рік. Яблука показують себе гарно і на низькорослих підчепах, і на середньорослих підчепах. Так само зробив на дичку на новій ділянці. Побачимо на Антонівці, як вона буде там показувати себе. Ну це в нас перед нами підчепа М9. Ось яблука такі. Такого калібру. О. Вважаю, хто полюбляє зимові солодкі сорти, цей сорт обов'язково треба мати у себе в саду. Воно врожайне, гарно зберігається, є соковите. При зберіганні не дряхне, не в'яне, соковите, скалююче і смачне. Зараз проводжу збір і вже зимою з вами будемо його дегустувати. Яблуко дуже класне. Ось отаке. Так, друзі, сьогодні в нас 17 грудня, неділя 2023 року. Вже вважаю, що можна потихеньку починати споживати яблучко Смеральда. Вона вже почала міняти колір. Вона була на дереві більш така зелена. Зараз вона почала така робитися золотиста. Дуже гарна. Давайте побачимо, яка вага у плодів. Яблуко це дуже гарно зберігається до самої весни. Середня вага оце 250 грамів. Самі великі 350, може бути 300. Яблуко дуже класне, мені воно дуже подобається. Воно при зберіганні не в'яне, не робиться кашевидне або рихле. Воно таке, як скалююче, таке, як глігол. М'яко ж дуже гарно. Соковита, смачна. Ну, вигляд у яблука просто чудовий. Багато бачу по Україні було пересорту по цьому сорту. Замість нього був сорт, напевно, щось з Фуджі, або Ацтек, або якийсь клон. Так, ну бачимо по розміру ось отакий. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Яблуко дуже гарне, ось отаке. Воно хрумке. На сонці може бути з таким легесеньким румянцем, ось отака м'якоть. Приємний запах у цього сорту. Так, давайте ще вдоль. Рекомендую всім, хто полюблює яблука, особливо зимові сорти, цей сорт повинен бути обов'язково в вашому саду. Сорт класний. Так, давайте зараз побачимо по соку. Начався дощ щось. Так. Бачите, м'якоть така тверда, соковита, отак натискаю, сок прям тече. Так, давайте зараз побачимо вміст цукру.
цього сорту. Я його навіть ніколи не перевіряв, аж цікаво. Воно є солодке. Так, а ну дивимось. 14. 14 брікс. Непогано. Дощ, якщо щось пішов, треба по-бистрому дегустувати. Пробуємо на смак. Слухайте, як воно хрумтить. У цього яблука такий дуже збалансований смак. Дуже приємна така кислинка, а взагалі воно солодке. З такою невеликою, дуже приємною кислиночкою. Це не зараз. Якщо його споживати туди ближче к кінцю лютого, то кислинка оця легесенька уходить, і воно таке становиться солодке. Солодке, соковите яблуко. Сорт дуже гарний, мені дуже подобається. Вважаю, що цей сорт повинен бути в кожному саду. Сорт класний. Є трохи живців для щеплення, сорт перевірений. Так що звертайтесь, будемо реалізовувати до 10 лютого. Так, всім, друзі, гарного дня, до побачення.